Друзья, завтра в 19:00, 15 ноября, все, кто зайдут по ссылке внизу, получат доступ к бесплатному вебинару «Жизнь на полной мощности. Драйв Анистрата 3.0». Самые активные участники получат призы и подарки от меня, от канала «Бегущий банкир». И самый главный приз, я даже не буду говорить какой, я об этом скажу завтра во время вебинара, в самом начале. Поэтому переходите по ссылке, регистрируйтесь. Получайте кайф, кайфецкий, по жизни, всегда. А люди все роблять разом. Насправді все відбувається комфортно. Прийшли, начистили. Ну, нема що здивлятися, це моя територія. Я так, між іншим, в кадрі не стою, коли я про щось розповідаєш. Прийшли буквально 15 хвилин, швиденько прибрали те, що не встигли прибрати зранку, разом. Михайлик допоміг виносити харчові відходи, у нас це все розділяється давно, сміття. Картопля почищена і, напевно, десь за півгодини у нас буде вечеря. Як все встигнути? Чітке планування. Ми з вечора зазвичай з Андрієм обговорюємо, у кого які плани день, хто куди йде, хто кого може вести і закрити. Часом закрити які питання. І часто так буває, що, наприклад, хтось один привозить, ось із дітей кудись, а інший забирає. Або, наприклад, так як було сьогодні, я не встиг. Просто банально не встиг. І тому я швиденько змінила свої плани, зробила крюк за Михайлом, забрала Михайла. І, в принципі, ну, підлаштувалася. Без вихідних ситуацій немає. Можна було б закатити істерику і казати, що, о, ти тобі довірила, забирай дитину з футболу, а ти не можеш хоч один раз забрати дитину з футболу. Ну, знаєте, є такі історії. Ну, для чого? Це не наш формат, і так, ну, насправді комфортніше набагато жити. Часом буває так, що я розумію, мені набагато простіше завести Мирославу на балет до пробок, це десь 5-та година, вирушити додому, доїхати додому і почати готувати вечерю. Я економлю так 1.5 години часу. Андрія, прошу, ти маєш можливість забрати Мирославу з балета? Да, маю. Все, Андрій забирає Мирославу з балету, я швиденько приїхала додому. І процес ось такий, знаєш, мені іноді здається, що ми з тобою як по раціям спілкуємося. Алло, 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 прийом, ти де? Я там, сюди заїдеш, заїду. Ось такий коннект, він завжди рятує. У мене зараз є на меті для кожної дитини купити ось такий планер, який я повішу обов'язково біля дверей, в які ми входимо і виходимо. І на цьому планері буде обов'язково написано, по-перше, розклад дітей, тому що кожен день у них є якісь активності, і вони ведуть, порівняно з нами, теж достатньо активний спосіб життя. Кожен день є якийсь гурток, кожен день у них є свої обов'язки – зібрати сумку, розкласти сумку, нагадати про англійську, нагадати про математику, доробити щось. І це все буде прописано в планері. Дитина автоматично підходить до дверей,
І вона зранку бачить. Перескочу, звичайно, з однієї теми на іншу. Ми змінили школу дітям. Діти вчаться в школі другий місяць. До цього Соломія взагалі не малювала. Взагалі не малювала. В новій школі є правила. Ви можете малювати скільки вам завгодно, навіть на уроках. Головне, щоб ви адекватно слухали тему і сприймали її. І у нас Соломія раптом в один день просто почала малювати. Вчорашній шедевр. Мені дуже подобається це підліткове мишеня. Одним словом, ось тут буде висіти планер, на якому буде чітко розписано план для трьох дітей. Вони будуть контролювати. Окремим списком буде написана відповідальність кожної дитини. Окрім застеляння ліжка, чищення зубів, пилісосили. Діти пилісосять у нас, прибирають після сніданку, складають посуд, розкладають посуд. З дітьми я теж не хочу робити абсолютно чітких зобов'язань, як і у нас з Андрієм, їх немає. Я не хочу, щоб Михайло виносив постійно сміття, а Соломія постійно стояла біля раковини. Не хочу. Я хочу, щоб діти навчилися один у одного бути так само, як ми з Андрієм, просто на підхваті. І так комфортно, і так, в принципі, функціонує сім'я. Коли ти не чекаєш і не маєш можливості вигадувати комусь, ну от, смітник зовсім повний знову. Чого ти не винесла смітник? Ну, розумієш, такі. Але ну, сьогодні ти винесла, завтра я винесла, і будинок глобально чистий. Звичайно, враховуючи там мій стан, я кожен ранок прокидаюся і сказати, що в мене прям ха-хей, стільки енергії, вона з мене б'є ключом, і я можу там гори звернути. Я прокидаюся кожне вагітна з відчуттям, що ніч минула, а я не відпочила. Ну, тому що, на жаль, так відбувається і ну, болить, наприклад, там в моєму стані абсолютно все. Там затікло, там терпне, тут тисне, тут просто не входиш в. Спазмує, там все тягне. Але страждати не потрібно, да. Треба просто, це тимчасовий момент, все пройде, налаштувати себе і спускатися вниз, робити свої заплановані справи. І коли є оці заплановані справи, і ми не лінуємося, ми забороняємо собі лінуватися, воно все розвивається. Це якраз те, що дивує багатьох, надихає багатьох. Вони кажуть, боже мій, ну як ви все встигаєте? Діти, школа, ще щось. Слухайте, діти в мене теж абсолютно адекватні. Соломія, от останній раз я їй казала, Донь, я не встигну після ефіру забрати тебе з тенісу вчасно. Тому є ймовірність, що ти поїдеш додому сама на маршрутці. Дитина теж абсолютно адекватно реагує. Тато дав дитині 20 гривень, і дитина показав, в яку сторону дорога. Да, і Соломійка там чекала хвилин 40, а я розуміла, що Соломія зараз або їде в маршрутці, або чекає на зупинці. І коли я під'їхала, побачила її червону шапку, зрозуміла, зловила дитину вчасно, і ми доїхали додому. Але це теж адекватна реакція і пристосування дитини до ситуації, в якій там, кожен з нас, можливо, опиняється, я б так назвала. Чи лінь мені займатися? Звичайно, в суботу хочеться відпочити. В суботу після ефіру їдеш, якщо зранку на ефірі гримери всі мої підтвердять, я просто можу засинати як куняти, коли мене там пензликом по обличчю визюкають. Закінчується ефір, і я розумію, так, є перша, друга, третя, четверта, п'ята, десята, а потім вже буде вечір. І ці пункти я маю виконати, бо якщо я не буду їх виконувати, якщо я буду лінуватися, то ніколи в житті мої діти не будуть розвиватися, ніколи в житті мої діти не будуть бачити приклад, що людина досягає успіху лише тоді, коли вона вкладається і коли вона не лінується. Ми всі, в принципі, лінуємось. І більшість відкриттів зроблені в цьому житті через лінь. Якщо вам важко планувати, пишіть собі пункти по тому, який план розвиток ви бачите собі на тиждень, на місяць, які задачі, перспективи, які будуть в майбутньому, і розписуйте, як досягати цих. Ми говорили про роботу. І Валюшка каже, не кожен же може собі дозволити такий плаваючий графік, як в мене. Я кажу, вибач, тобі цю роботу подарував не я, і не кум, і не сват, і не брат. Ти її сама знайшла. В тебе була задача знайти собі роботу, яка тобі дозволить мати flexible schedule. Тому, повертаючись до цього, кожна людина має самоорганізуватися і побачити своє життя в майбутньому.
у мене простий варіант. Я там розумію план дітей. У мене насправді вересень місяць іде найскладніший, тому що зараз троє дітей мають гуртки, і їх трьох потрібно розпланувати. Розпланувати так, щоб у нас ще була логістика з переїздами. Ну, наприклад, понеділок, вівторок, четвер і п'ятниця у Мирослави гімнастика. А відповідно, я забираю дітей, двох дівчат, на гімнастику, везу Солу Мирославу. На четверту годину, у мене так було, на 4:30 я перевожу Соломію на математику. Соломія година займається на математиці, я забираю Соломію, повертаюся за Мирославою, забираю Мирославу і ми їдемо додому. Звичайно, цей час, поки Мирослава на гімнастиці, можна було сидіти, читати книгу. Основне навантаження по дітям на валі. Я тільки асист. Асист. І мене Валюшка навчила бути татом. Я, чесно кажучи, сьогодні напружилася. Думаю, прийшов на акробатику, на яку я зазвичай вожу Мирославу, вже там ходить з мікрофоном, з камерами. Зараз на всю країну розкаже, що він тут взагалі дитину навчив на мостик ставати, а я залишуся десь там за порогом. Ти справедливий мій. Хлопці мої, я вас люблю! Тікайте звідси, я в фортусі одна, я вас врятую. Фу. Час минає швидко, дитина маленька змінюється буквально кожен місяць, це вже зовсім інші емоції. І якщо я з першою дитиною не відчула це до кінця, з другою і з третьою насолодилася, то з четвертою я дозволю повністю, ну не повністю. Побут вона ж сьогодні бачили, зараз прийдуть батьки, ми будемо вечеряти. Да. Молоко зараз. Ааа, бігай, пішіть до молока! Катастрофа. Я ненавиджу, коли збігає молоко, ми його врятували. Любіть один одного, формуйте свої стосунки, ось так, як зараз було не з першого разу і не з першого дня. І не треба чекати, що ваші стосунки, чи ваші стосунки такими будуть там... Їх треба будувати. Їх треба будувати. На це йдуть насправді роки, терпіння, іноді сльози, іноді психі, що все! Я більше так не хочу! Мене це не влаштовує! Ну, не про чоловікові, звичайно. А так, всередині, в собі. Переварити, видихнути. Прийти і сказати, Любочку, мені так складно, може ти мені допоможеш? Всім смачного, готуйте разом. По можливості запрошуйте батьків.